Доброго здоров'ячка! Низько зась скачемо нурьки маленько у граматику. Ми конкретно поникаємо, як у нашій бесіді формуються друга та й третя ступені порівняння. Значить, компаратив і суперлатив. Раз поникайте на сесю фразу. Сися палиця є майдовга гітота, а гінтота палиця є майдовга туй. У цьому реченні ми знайдемо як другу, так третю форму порівняння, хоч вони звучать єднако. Я спеціально написав їх тільки іншако, аби вказати вам, що то не інно. Сякое знайдемо направду у многих наших діалектах, у моєму рідному діалектові Верхньої Боржави, сякого є приповно. Давайте поникаємо на дві слідуючі фрази і порівняємо їх. Сися палиця є майдовга гітота. А сися палиця є майдовга з тих, які несу в руках. І друга. Сися палиця є довша гітота. А сися палиця є найдовша із тих, які несу в руках. Перший приклад, коли форма у компаративові та суперлативові є доста єднака, є доста характерна кушницькому діалектові. А другий приклад легко би ми чули десь в Ужанській долині. Кіт це натягнути у лінгвістичний атлас, видимо, що воно в принципі сяк і парує. Цілий Мараморош та й бивша Угоча якраз мають таку форму, коли компаратив і суперлатив визирають єднако. А усі май на запад від Боржави вже будуть творити компаратив суфіксально. Як тоді люди з кушниці розуміють, коли йде за другу, а коли за третю форму? На письмово ясно, що то май тяжко, або усно у тому не є абсолютно ніякої проблеми. За перше, у нас є контекст, коли ми руняємо дещо із дачим, то в нас є другий об'єкт. Значить, у другій формі у нас буде із чим руняти. Коли я кажу ж ісе речення майдовге ге якийсь другий об'єкт, то понятно, що то компаратив. І це перше. А друге, у нас є наголос. У компаративові у нас не є аж такого різко вираженого наголоса. Кажемо майдовгий. Значить, ми чуємо нормальний наголос на перший склад слова довгий. А коли у нас суперлатив, ми робимо такий акцент іще на частці май. Ми кажемо майдовгий. Значить, у нас і далі є наголос на першому складові слова довгий. Но при тому ми чуємо, наскільки сильно виділяться частка май. Сесяточка є майдовга. Яка форма ступеня є майстара? Із суфіксом це з май. На безумно знаємо, ступінь порівняння із суфіксом є майстарший. Це майстара форма. Головне, споза того, що знайдемо це і у письмових пам'ятках, абсолютно у всіх слов'ян і у нас теж. Но вон, тут є якраз ступінь порівняння, яку знайдемо у Марамороші, коли компаратив та й суперлатив виражаються єднакову форму. Чогося так стало? Все на безумно не знаємо, може навіть і нігдеся не дізнаємо. Подекотрі люди казали мені, що це є результатом такої балканської тяглості і аналітичності. А бодай як це доказати, а ведь навпак, то не поберу. Єдно, що можу точно оповісти, ця частка май є пошучкою з румунського язика, та й доста похожа на старослов'янське най. І споза того, що вони доста созвучні, доста чекалося, що вони сяк виміняли. І видко ж самий принцип основання частки май доста похожий на то, як воно фунгує і у румунській бесіді. Тоже. Не ідентично, но дуже подобне. То що, значить, у кушниці не є суфіксального наростка? Усі лиш майкаут? Ні, маємо ай то, ай другое. Наприклад, суть слова, якісь не сильно поміняли ще з праслов'янської доби, які суть єднакі із тими самими словами у сусідніх діалектах та язиках, котрі теж суть учинені суфіксальним наростком. Наприклад, кажемо ліпше, не кажемо майліпо. Руно так само і у других діалектах.
Но при цьому не годне сме оповісти так само й словом файно. У кушниці нігде шуга нико не оповів файніше. У нас би казали сугубо май файно. І це значить, скорше всього слово файно ми узяли з німецької бесіди уже після того, як виробились який аналітичний метод формування другої ступені порівняння. Далі, кажемо гірше, а не май гірко. Кажемо більше, а не май много. Хоч направду кажемо і май много, або більше та й май много суть абсолютними синонімами. І їх основця є паралельні форми. З яких прикладів можемо знайти ще дуже много, но гадався, ви поняли смисл, ні? Змішання всяких форм дало в діалектові кушниці деякі проміжні форми, котрих теоретично могло і не бути, айбо вони туйсуть. Споза цього комбінованого приступа, кой маємо ай суфіксальний наросток, ай формування компаратива з часткою май, маємо такі, може, абсурдні, но при тому доста чекані форми. Никайте на слідуючий градаційний шор. Маємо слово добрий, далі маємо ліпший, далі маємо майліпший, авать майдобрий, і на кінці маємо майліпший. Маємо таку градацію, гіби у нас було 4 форми, но їх насправді 3. Бо при цьому ліпший та й майліпший самі від себе суть єднакі. І кіть маємо речення «сеся тичка майліпша від тої», та й речення «сеся тичка ліпша від тої», та тут не є ніякої різниці, вони суть ідентичні. Це кажемо майліпший, це майдобрий, і це є єдно й то саме. Бо компаратив у нас лише один. А це кажуть у вас сяк. Це комбінують у вас суфіксальну форму та й компаратив із словом май. Напишіть ми, будьте добрі, но оповіжте видкісте, обом це то туди як поклав на карту. А на сьому раз конець. Красно вам дякую. Майтеся.